Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Доброго ранку, сніданківська родина. Ми з вами, і знаєте, це такий святковий ранок. Звичайно, всі ми чекаємо привітань цього ранку. Чекаємо привітань, і навіть якщо між нами тисячі тисяч кілометрів. Тому сьогодні протягом ефіру будемо такими, знаєте, листоношами цих вітань до тих, хто зараз не з родиною, до тих, хто зараз на фронті. І своє перше привітання від нашої колеги, від Марічки Падалко. Це неймовірна історія, коли вона хоче привітати чоловіка і робить це на пробіжці. Чому саме так, дізнаємося з прямих вуст? Давайте. Ми завжди робили останню пробіжку року разом. Як, до речі, першу. Я вже другий рік поспіль роблю це сама. З думкою про чоловіка, про Єгора. Ми разом вже, напевно, 18 років. У нас троє дітей, але я дуже хочу, щоб ще більше років у нас було попереду, щоб 24-й рік лише став відліком того часу, коли українські родини об'єднаються, воз'єднаються, обіймуться і будуть разом. Всіх з Новим роком, абсолютно всіх на землі, на небі, в теплих домівках біля ялинок, в холодних окопах. Ми всі Україна.